Дмитро – один із тих, хто боронив Херсонську область. У перший день війни він отримав поранення, намагаючись втримати підступного ворога. Далі він декілька місяців переховувався у окупованому місті. Тоді ж і отримав звання Героя України. Каже, війна розпочалася ще у 2014 році, але що вона набуде такого масштабу, навіть не уявляв. Багато хто задає мені питання, чому в 2014 році, якщо повномасштабна війна почалася в 2022 році. На що в мене проста відповідь – учасник бойових дій в мене є ще з 2014 року. У бібліотеці організували зустріч учнів з героєм України Дмитром Чавалахом. Відвідали захід близько 80 учнів. Залучили випускні класи. Так як сьогодні зібралися молодь, то я вважаю, що більш раціонально поговорити про патріотичне виховання молоді. Тому на даний момент це дуже важливо. Моя задача – пояснити цим юним людям, що наша держава, за цю державу боролися вже не 4 роки, не 10 років, а сотні років. І то, що ворог зараз намагається нас не тільки перемогти, але й розділити, тому нам треба бути однією великою нацією і любити свою країну і боротися за неї. Організували зустріч у рамках проекту «Герої нашого часу». Започаткували ініціативу у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Ідейники кажуть, проводитимуть такі заходи для молоді і надалі. Ми для себе визначили таку тематику з національно-патріотичного виховання, як ту, яка спланує наше майбутнє. Тому що хто, як не ми, маємо формувати ідентичність українську, допомагати дітям визначати нашу українську ідею. Школярі почали усвідомлювати, що герої – це не казкові чи вигадані персонажі, а ті, хто живе поряд із нами. І так такі зустрічі захоплюють реалістичністю та дотичністю до історії України. Наші діти – це майбутнє України, вони мають знати своїх героїв, мають знати тих, хто зараз стоїть на захисті, тих, хто поліг, лишився назавжди молодим, які на сьогоднішній день, завдяки кому ми маємо можливість навчатися, відпочивати, жити, продовжувати своє життя. Ми маємо їх тримати в своїй пам'яті і маємо бути їм вдячні. Перший день війни закарбувався в пам'яті як недовіра до реальності, неможливість усвідомлення, що сусідня країна може напасти. І тільки коли полетіли перші ракети, стало зрозуміло, це таки відбувається. Саме цю емоцію намагався передати військовий слухачам. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».